Кухня міжрегіонального вищого училища – наче консервний завод. Виробничий процес не припиняється ані на хвилину. У кожного своя задача. Хтось стерилізує банки, хтось – лимони. Ми беремо, виймаємо мед з банки в алюмінієву миску, і потім ми її затопимо і готуємо все. Укріпити імунітет солдатам на передовій в училищі вирішили гуртом. Інгредієнти для еліксиру перемоги учні поприносили з дому. Біля 70 кілограм меду тільки принесли, ми його не купляли. 50 кілограм кураги принесли, докупили тільки 20 кілограм. Горіхів принесли вже чищених, а ту ще й дочищали, теж дуже багато кілограм. А учні все одно несуть і несуть продукти. Немісцевим батьки передають рейсовими автобусами. Навіть склад в училищі організували. У комірника все під розпис. Я принесла горіхи. Дуже добре. Яка ти група? Перша. Так, горіхи 1,5 кілограма. Один вечір не потратили. Помагала мама, тато і бабуся. Рецепт приготування вітамінної суміші жінки обговорювали довго. Хотіли, аби була корисною та калорійною. Сюди входить 1 кілограм горіхів мелених, 1 кілограм ізюму, 1 кілограм кураги, 1 літр меду. Тобто меду йде в нас трошечки більше, тому що в одній літрі десь приблизно кілограм 400. Нас пропонується зробити 3 рецепти цих коктейлів наших. Це перший вже вам озвучили, це лимон, курага, родзинки і горіхи. Другий у нас буде те ж саме, тільки ще додається чорнослив для збагачення теж корисності своїми. І третій рецепт взяти з інтернету – це з додаванням імбира, який рахується теж запобіжним засобом при простудах. Майбутній кухар Наталя Ніжинська відповідальна за курагу. Вона старанно її перемелює і думає про хороше. Я хочу допомогти тим бійцям, які зараз на сході, щоб вони все ж таки, у них все було добре, і вони повернулися живими до своїх домівок. Свою вітамінну суміш майбутні кухари-кондитери назвали еліксиром перемоги. За 3 дні мають закрутити майже 500 півлітрових баночок. На кожну з них наклеюють маленьку записочку. В ній склад суміші, показання для застосування та спосіб вживання. По 1 чайній ложці двічі на день. Це не перша допомога солдатам. Минулого місяця викладачі міжрегіонального училища віддали свій одноденний заробіток на потреби української армії. Зібрали, в принципі, більше 15 тисяч і безпосередньо передали 2 воякам, які знаходяться в госпіталі. Вони в надзвичайно важкому стані знаходяться, для їхнього лікування передали. Один вінничанин, один не вінничанин. У понеділок вітамінну суміш відправлять в зону АТО. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».